У Харкові, як і ще в десятках населених пунктів країни, пройшов мітинг ветеранів ЗСУ та МВС. Мета акції – збільшення пенсій. Нагадаю, виплати їм мали збільшити після пенсійної реформи, але цього не сталося. Ну, от у мене 5 тисяч пенсія. 45 років вислуги. Ну, я буду где-то получать 8-9. Должен был получать эти два года, но я их не получал. Точно так же здесь будет стоящий рядом со мной. Через відсутність перерахунку пенсіонери не отримують те, що їм належить за законом із початку 2016 року. Мітингарі наголошують, єдина можливість побачити гроші – йти до суду. Вже на протяжении двух лет занимаемся, бьемся, добиваемся перерасчета пенсий всем силовикам. Я представляю структуру Министерства внутренних дел и пенсионеры МВД, в частности милиции. Определенные успехи уже есть. Вот. В частности, по Харьковской области более 130 решений суда первой инстанции в пользу пенсионеров. І рішення були прийняті обов'язати пенсійний фонд пересчитати і виплатити пенсію. Акція пройшла мирно. Пенсіонери вже не вперше виходять на мітинги. Цього разу передали вимогу щодо перерахунку пенсії голові Харківської облдержадміністрації та голові обласної ради. Аналогічні спрямували до керівництва країни. Я, наприклад, прошу 86-го начальника оперативного відділення 25-ї бригади хімзащити. Предельно допустиму дозу облучення. Сразу уїхав в Афган. Переболел всеми, чем можно допустить. Почему у меня должна быть маленькая пенсия? Вот поэтому мы собрались, чтобы показать нашим, как избранным можно влаться, что мы чего-то требуем. Мы лишнего не требуем. Если бы они, как раньше, ведь закон о чем гласит? Если бы нам пенсию каждый год повышали, согласно закону, то, наверное, и этого не было. Тим часом в інших містах акції пройшли за іншим сценарієм. Зокрема, ось так 17 січня виглядала траса Київ-Чоп. Окрім Київщини, мітингарі вдалися до перекриття доріг в Житомирі та на Львівщині. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Володимир Павлов, Вісті.